У 188-му виборчому окрузі завершився підрахунок голосів виборців Хмельницького, Волочиського районів та частини обласного центру. Однак члени окружної комісії засумнівалися у чесності дільничих виборчих комісій. Більшість прийняла рішення перевірити цілісність пакетів з бюлетенями у мішках. Я розумію, що воно незаконне, але воно прийнято 10 головами членів комісії. Буде відображено в протоколі. Я думаю, що ті довірені особи, спостерігачі, які тут сиділи, вони свою думку так само відобразять в якихось скаргах до суду і в заявах міліції. Розтлумачити ситуацію та законність дій членів окружної виборчої комісії намагається її голова. Річ в тому, що окружна виборча комісія вирішила. От дивіться, що все ж таки в тих мішках. А це законно? Ми не вскриваємо пакети, які запакували дільничні комісії. От. Немає ніде чітко обусловлено, що це має бути мішки. Вони могли їх привезти в сумки, виложити, сказати, нате. Його ж заступник переконаний в іншому. Мовляв, у разі складання протоколу уповноваженими політичних партій або ж довіреними особами кандидатів за таке порушення може й кримінальна відповідальність світити. Члени комісії в порушення закону про вибори народних депутатів виявили бажання відкрити мішки з виборчою документацією, які вже були прийняті окружною виборчою комісією попередніх дві ночі і два дні. Тобто це є порушення? Це є порушення, це однозначне порушення закону про вибори народних депутатів. Підрахунок голосів у 188-му виборчому окрузі завершено. Пакети з виборчою документацією відправлено до Центральної виборчої комісії. За результатами підрахунку народним обранцем від 188-го округу став Сергій Лабазюк. Серед політичних партій найбільше виборців у блоку Петра Порошенка.